купити квиток на потяг зараз можна, не виходячи з дому, за допомогою комп'ютера або смартфона. Це дуже зручно, особливо для тих, хто живе далеко від залізничного вокзалу або дізнався про необхідність поїздки ввечері напередодні відрядження. Тепер не треба витрачати багато часу на похід за квитками. Щоб максимально спростити придбання квитків, державні банки пропонують зручні та вигідні для покупців сервіси. Нещодавно Приватбанк запровадив унікальну послугу «Гарантоване повернення». Якщо з будь-якої причини людина повертає придбаний квиток на потяг, Приватбанк відшкодовує 100% вартості цього квитка. Неважно, по якій причині ви не поїхали, помінялись плани, просто не захотіли нікуди їхати. Вот, достаточно обратиться в відділення для возврату в течение часу після того, як поїзд ушов. Вот, і буде гарантовано возвращена 100% стоїмость білета, независимо від штрафів «Укрзалізниці». Повернути квиток можна у різний спосіб – через відділення, сайт або веб та мобільні додатки Приватбанку, або через сайт чи касу «Укрзалізниці». Але квиток на потяг слід повернути не пізніше, ніж через годину після відправлення поїзда. Продовж декількох днів гроші за квиток надійдуть на картку, з якої здійснювалась покупка. Слід зазначити, що ця послуга працює тільки для тих, хто сплачує за квиток за допомогою сервісу «Приват24». Скористатися цією унікальною послугою дуже просто. Під час купівлі квитка на поїзд через Приват24 навпроти пункту «Гарантоване повернення» автоматично встановлюється галочка. Якщо клієнт бажає відмовитися від послуги, галочку необхідно прибрати. Щоб скористатися послугою «Гарантоване повернення», клієнт має сплатити відсоток від вартості квитка. Це услуга платна. Ця услуга оформляється при оформленні білета. Стоїмость її 11% від стоїмості самого білета. Тобто цей буде білет немножко дорожче, але в випадку, якщо клієнт не уедет, вот, ему будет возвращена 100% стоимость билета. Если сейчас клиент возвращает там, на вокзале билет, он получает 10% от стоимости, если это уже после отправки было. Вот. В случае, если он оформит услугу гарантированный возврат, он получит полную стоимость. У Приватбанку є ще одна зручна послуга для покупців залізничних квитків – автовикуп. Якщо в момент попередньої купівлі потрібних квитків на поїзд у продажу не виявилося, вам не треба буде ще раз купувати квиток через систему. На прохання клієнта Приватбанк викупить перші ж вільні від бронювання квитки і сповістить про це. Якщо на момент покупки білета не оказалось свободного місця білета, да, клієнт поручає банку викупити білет, як тільки з'явиться свободне місце. Вот. И по этой заявочке банк выкупает билет и уведомляет клиента на почту или в сообщении. При заповненні даних для купівлі залізничного квитка слід обов'язково вказати період, під час якого банк буде відстежувати появу необхідних квитків на потяг.